8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Один військовий загинув минулої доби на Сході. Ще двоє поранені. Російські окупанти 40 разів обстріляли позиції об'єднаних сил на Донбасі. З великокаліберної ствольної артилерії ворог бив по опорних пунктах наших захисників біля Водяного і Новотошківки. З мінометів та БМП накривав вогнем околиці Кримського та Новозванівки. А в районі Золотого бойовики застосували протитанкові ракетні. Нову машину залпового вогню створили в «Укрборонпромі». Вона дістала назву «Берест». Усі її деталі виготовлені в Україні. Порівняно з «Градами», новинка має більшу потужність залпу, точність ведення вогню, цифрову систему управління та наведення. Крім того, оснащена півсотнею ракетних снарядів. На Запоріжжі викрили бойовика самопроголошеної ДНР. Спочатку він командував танковими розрахунками окупантів, брав участь у бойових діях проти української армії. Згодом чоловік виїхав до Росії, де його завербували російські спецслужби, а цьогоріч повернувся додому і активно збирав інформацію про переміщення підрозділів ЗСУ, розташування військових об'єктів, правоохоронних органів та адмінбудівель. Усе це передавав кремлівським кураторам. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 258 з позначкою 3 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 15 років. На Арсеналі біля Ічні продовжують боротися з пожежею. Напередодні вдалося локалізувати 35% займання по периметру військової частини. Для боротьби з вогнем залучили 230 військовослужбовців та 43 одиниці техніки. Зокрема, пожежні танки та безпілотники для аеророзвідки. Нагадаю, вчора вночі неподалік селища Дружба Ічнянського району загорілося на складах боєприпасів. Вогонь охопив одразу 5 сховищ. З небезпечної зони евакуювали понад 12 тисяч людей. Військові перекрили повітряний простір, автошляхи та залізницю. Щойно полум'я повністю ліквідують, місцеві жителі зможуть повернутися додому. Станом на ранок 10 жовтня продовжується горіння складів з невеликою детонацією боєприпасів. В 11 пунктах прийому евакуйованих громадян розміщено 2130 осіб, з них 186 дітей. Організовано їх життєзабезпечення, надається медична та психологічна допомога, населення забезпечено гарячим харчуванням. У Черкасах ДТП за участю патрульних. Напередодні в одному із спальних районів іномарка з єврономерами та поліцейськими всередині протаранила мікроавтобус. Очевидці стверджують, правоохоронці мчали на шаленій швидкості, а тому не встигли зреагувати на бус, що виїхав із бічної вулиці. Подробиці аварії у Станіслава Кухарчука. Ущент розбиті машини та купа запчастин на дорозі. Важко повірити, що в цій ДТП обійшлося без жертв. Усіх лише забої та подряпини. Одразу після зіткнення до лікарні доправили водія буса та 4 поліцейських, які були в легковику з литовськими номерами. Очевидці кажуть, поліцейські мчали, мов, невіжені. Порушуючи всі правила швидкості, всі правила дорожнього руху, летіла з величезною швидкістю там, за 100 і вище. От. Я зайняла праву полосу для того, щоб не заважати цій машині, щоб не втрапити з ними в якусь халепу. Це відео з реєстратора Вікторії. На ньому видно, як Ауді на єврономерах, немов у фільмі таксі, мчить, маневруючи між автомобілями. На нерегульованому перехресті гінців зупиняє бус, який різко виїхав з другорядної дороги. Очевидці аварії були приголомшені, коли побачили, що із машини з литовськими номерами вискочили поліцейські. Олена Обурена каже, це нерегульоване перехрестя завжди було аварійним. І правоохоронцям це добре відомо. Невозможно дорогу ні утром, ні вечором перейти невозможно. Вони на роботу летять більше 140. А тут аварія кожну неділю, ніхто нічого не робить. Патрульні, які приїхали на виклик, спочатку не підтвердили нам, що в Ауді були їхні колеги. А от попередню версію ДТП висунули майже одразу. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Форд» не надав переваги в русі водію автомобіля «Ауді», який їхав головною дорогою по вулиці Благовісній. Ближче до обіду в обласному управлінні Нацполіції таки підтвердили участь правоохоронців у аварії. Хоча розповідати, куди їхали колеги і чому авто мало литовську реєстрацію, вважають
ще зарано. Взагалі, належність автомобіля, кому вона належить, на яких підставах керувала водій даним транспортним засобом, буде висовуватися теж працівниками поліції в рамках даної події. Наразі в поліції вирішують питання про відкриття кримінального провадження за фактом ДТП і обіцяють провести службове розслідування щодо дій своїх працівників. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Українці з рідкісними захворюваннями напередодні піктували Мінфін. Вимагали збільшити фінансування на життєво важливі для них ліки. Це пацієнти, яким потрібне постійне лікування дорогими препаратами. За законом їх має купувати держава. Та сьогодні обсяг недофінансування майже 1,5 мільярда гривень. Через це дехто з хворих уже кілька місяців без ліків. Лише за офіційною статистикою таких пацієнтів в Україні майже 300 тисяч. Саме з такою сім'єю поспілкувалася Поліна Спасенко. Про Микитин діагноз батьки дізналися, коли синові було 6. Рідкісна хвороба зі складною назвою і ще складнішим лікуванням – мукополісахаридоз другого типу. Генетичне заболівання в організмі. Ребенка накапливаються сахариди, і йому не вистачає определеного фермента. Тобто, звичайного чоловіка все виходить через пот, у цих дітей не виходить. Захворювання вражає всі органи. Страждають печінка і серце, деформуються суглоби. Без вчасного медичного втручання під загрозою головний мозок. Хвороба невиліковна. Щоб жити, Микиті постійно потрібен штучний фермент. Одна доза ліків – 12 тисяч доларів. Таких на місяць потрібно 4. Оплачує держава, але з постійними перебоями. Поставка приходит не всегда вовремя. Если прекращаются лекарства, это приводит к необратимым процессам. То есть ребенок может просто умереть. Найменша затримка в лікуванні, і Микиті стає гірше. Через це сім'я змушена економити препарат, давати синові менші дози, бо не впевнені, чи допоможе держава завтра. Тим часом деякі пацієнти із рідкісними захворюваннями уже кілька місяців лишаються без лікування. Усе через брак коштів. Недофінансування складає на сьогоднішній день 800 мільйонів, і понад 400 мільйонів – це ті нозології, які взагалі не фінансуються. Ми тільки по муковісцидозу на сьогоднішню ситуацію, за сьогоднішній рік втратили 3 дитини. Ми втратили майже 5 чоловік в полигеневій гіпертензії. Ми, на жаль, втратили людей по туберозному склерозу, дітей, які не мають фінансування. Люди з такими ж складними захворюваннями, як у Микити, вийшли під стіни Мінфіну. Ми вимагаємо від Мінфіну передивитися бюджет на 2019 рік для того, щоб було збільшення фінансування для пацієнтів, хворих на рідкісні орфанні захворювання в Україні. Як ми будемо рухатись далі? Яка буде стратегія по вирішенню проблем орфанних хворих? Власне, ми запрошуємо представників пацієнтських організацій до технічної розмови. Після перемовини з пацієнтами в Мінфіні повідомили, наступного року фінансування планують збільшити на 230 мільйонів гривень. Втім, остаточне рішення за народними депутатами. І навіть якщо його підтримують, це лише 1/6 від того, що просили хворі. Комусь ліків може таки не вистачити. Микита цього не знає і безтурботно грає на приставці. Рятує світ разом із супергероями. Його мама сподівається, що її сина теж врятують. Поліна Спасенко, Геннадій Анікеєнко, новини, телеканал «Інтер». 8 людей постраждали внаслідок вибуху на нафтопереробному заводі у боснійському місті Брод. Усі працівники підприємства їх доправили у місцеву лікарню. Після вибуху почалася пожежа і вдалося локалізувати. Причини встановлюють фахівці. Через сильні зливи затопило Барселону. У кількох районах міста зупинили автобуси та закрили лінії метро. Вода піднялася на горі Манджуїк, де розташовані багато пам'яток. Містяни зафільмували бурхливі потоки на сходах Національного музею Каталонії. Затопило також частину стадіону футбольного клубу «Барселона». Вода стоїть у проходах та тунелях. Ураган Майкл уже дістався західної частини Куби. Вітер ламав дерева і буквально валив людей з ніг. Його швидкість сягнула 150 км за годину. Вулиці кубинського узбережжя затопило водою. Нині ураган посилився і рухається у бік американського штату Флорида. Такі новини на цю годину. Більше розповімо вам вже о 9:00. Тоді побачимося. Гарного ранку.